Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі прямує до України, аби передусім оцінити ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Там він проведе ротацію місії МАГАТЕ в посиленому складі. Також він планує зустрітися із президентом Володимиром Зеленським та представити свою програму допомоги після теракту на Каховській ГЕС. На самій АЕС нині ситуація контрольована і стабільна, повідомляють в «Енергоатомі». Докладніше про це поговоримо з Петром Котіним, президентом «Енергоатома». Пане Петре, зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Петре, от внаслідок знищення окупантами Каховської ГЕС зафіксовано рівень обміління притоки до охолоджувального ставка ЗАЕС. Чим це, власне, може загрожувати? І як ЗАЕС працюватиме без Каховського водосховища? Дійсно, Запорізька атомна станція на сьогодні не має Каховського водосховища. Каховське водосховище і саме той канал ГРЕС, який підходить до Запорізької атомної станції, також вони використовують для підживлення става охолоджувача, який знаходиться на Запорізькій атомній станції. В цьому ставі охолоджувача зараз нормальний рівень 1667 метрів. Це цілком достатньо для того, щоб охолоджувати енергоблоки в тому режимі, в якому вони зараз знаходяться. Вони всі зупинені за винятком одного, який перебуває в гарячому стані. Якщо блоки працювали в такому режимі, вони могли б працювати без підживлення протягом одного, полутора, півтора місяця, і після цього їх потрібно було б зупинити, після чого вони могли б в такому режимі, як зараз, вони знаходилися достатньо довго. Є питання того, що буде течі якісь цього ставку охолоджувача, але поки що це ми не спостерігаємо, і фактично поки що рівень залишається на тому рівні, який є. Також цей канал, який підводить ГРЕСівський цей канал, з якого беруть насоси, циркуляційні насоси, їх воду потім скидують, і вона потім може подати на підживлення Запорізької атомної станції. Він також роз'єднався вже з Каховським водосховищем. Він якби озеро з собою представляє на рівні 11-25 метрів, і там також вода не буде знижуватися. При необхідності, звісно, можливо буде брати звідти воду для підживлення ставка охолоджувача Запорізької атомної станції. Але ж ми пам'ятаємо, що дуже часто через обстріли росіян ЗАЕС залишається без електрики. Якщо от уявити такий далі сценарій, чи довго зможе перебувати станція і без подачі води додаткової, і без електроенергії? Тут електрика, тут це відокремлене питання. Знаєте, вода – це додатковий фактично фактор погіршення ситуації на Запорізькій атомній станції. Є чергова деградація, і дуже багато напрямів роботи Запорізької атомної станції вже деградовано. Це додатковий, і вода, вона буде впливати на те, що коли ми отримуємо контроль над Запорізькою атомною станцією, ми не зможемо включити енергоблоки. На жаль, раптово включити їх. Тобто це буде потребувати дуже великого часу для того, щоб забезпечити підживлення, якщо потрібно буде використовувати земснаряди там додатково для того, щоб підійти до тої води, яка зараз ушла туди, до Дніпра і таке інше. Ось це питання є. Що стосується електрики, постачання станція потрібно постійно отримувати зовнішнє енергопостачання. Якщо його немає, тоді це перша стадія аварії типу Фукусіми, коли зовнішнього енергопостачання не стало на станції, після цього цунами накрило дизель-генератори резервні, і тоді вже зовсім беда була. Зараз на Запорізькій атомній станції, якщо не буде зовнішнього енергопостачання, такого вже не було 7 разів насправді на Запорізькій атомній станції, включаються дизель-генератори, це друга стадія вже розвиток блекаут, і фактично забезпечення аварійними дизель-генераторами. Якщо вони зупиняються на Фукусімі, вони зупинилися через те, що там накрили їх хвилею оце океанською, і вони зупинилися. Після цього там пішло розплавлення ядерного матеріалу. Тут у нас фактично не буде живлення, буде от таке питання,
надія вся на дизель-генератор. Якщо вони зупиняться, тоді вже будуть використовуватися ті заходи, які зараз впроваджені на Запорізькій атомній станції, саме після Фукусімі, після стрес-тестів, які були проведені. Там є спеціальне передвіжне обладнання, яке фактично може подавати воду. Це ж обладнання може також використовуватися і для підживлення ставка охолоджувача. Зовні з тих от озер, чи що там зараз створилося на місці Каховського водосховища. Пане Петре, поступала інформація дуже багато разів про те, що окупанти замінували станцію і мінували саме біля реакторів. А наскільки взагалі от захищені і станція, і реактори від зовнішнього впливу? Дійсно, на сьогодні ми не можемо з вами повністю бути впевненими, що станція захищена. Фактично, ми очікуємо постійно будь-яких злочинних дій з боку окупантів, які там зараз повністю контролюють ситуацію. Ми знаємо, що станція замінована, вона замінована по периметру і заміновані всі шляхи під'їзду, підходу до станції і навколо станції. Таким чином, немає інформації про те, що заміновані самі енергоблоки, але ми знаємо, що важка техніка перебуває безпосередньо в можжевих енергоблоках, і саме в цій техніці можуть перебувати і вибухівка, і зброя, і всі інші небезпечні речовини. І також дуже багато цих військових, які також влаштували свої блокпости, в тому числі на дахах реакторних відділень, там також є і вибухівний матеріал, і фактично і зброя в них. Тобто, фактично, цього всього не повинно бути на ядерному цивільному об'єкті. Це всім зрозуміло. І основне питання з безпекою станції зараз саме в тому, що там перебувають рашисти. А після того, як вони підірвали Каховську гідроелектростанцію, звичайно, ми розуміємо, що вони можуть зробити все, що завгодно, і набагато простіше їм причинити злочин на Запорізькій атомній станції. Тому це дуже велике занепокоєння зараз викликає. Пане Петре, зараз Рафаель Гросі, керівник МАГАТЕ, їде в Україну для того, щоб відвідати Запорізьку атомну електростанцію і зустрітися з президентом України. І, власне, він пообіцяв представити програму допомоги у ліквідації наслідків катастрофічного затоплення Новокаховської дамби. Що саме зараз найбільше потрібно? На сьогодні потрібно ті заходи, які зараз здійснюються на Запорізькій атомній станції. Ми спостерігаємо за тим, що окупанти в тому числі укріплюють дамбу на Запорізькій атомній станції навколо ставку охолоджувача. Була фактично у них застосована техніка. Тобто вони розуміють, що ставок повинен залишатися в тому стані, в якому він зараз знаходиться. Додаткова техніка, додаткові засоби, які контролюють радіаційну безпеку, додаткове средство моніторингу для Запорізької атомної станції. Все це обговорювалося з паном Гросі і фактично надавалося відповідні перелики обладнання, які будуть потрібні. В тому числі туди в ці перелики входить обладнання, яке буде потрібно нам на перший період після деокупації Запорізької атомної станції для того, щоб поновити безпеку на об'єкті і фактично приступити до операції по введенню станції знов, приведенню її до ладу і введенню її в експлуатацію. Дякую вам дуже, пане Петре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Петро Котін, президент «Енергоатому».